Христос воскрес! Христос. Слава Україні! Героям слава! Ворог наступив на наші землі, захопив наші території, і наші чоловіки пішли воювати на фронт. Разом з тим, до війни ми жили мирним життям, кожен мав свої проблеми, вирішували по мірі можливості, займалися благоустроєм, народжували дітей, виховували, ходили в школу, бачите, це наша школа. Кожна жінка чекала вечір свого чоловіка з роботи. А на сьогодні ми всі єдині в одному пориві, щоб дочекатися перемоги. І наші жінки не байдужі. І зараз всі згуртовано працюють для того, щоб допомогти якось нашому фронту, допомогти біженцям, передати в тимчасово окуповані території якісь гостинці і продукти. І в більшості ми виготовляли і свинячі тушонки, а зараз ми займаємося ліпленням вареників. Це вже неодноразово, вже можливо 106 разів ми це робили. Приблизно сходиться до 20 чоловік. Жінки, кожна переживає за свою країну, за свою землю, за своїх дітей. І тому ми дружно працюємо і чекаємо того часу, коли наші чоловіки повернуться з перемогою. Я думаю, що як настане той важливий момент для кожного українця, для кожної небайдужої людини, ми зберемося за великий стіл і заспіваємо українських пісень, наваримо багато вареників і будемо святкувати перемогу. Дай Боже нам всім дочекатися. Слава Україні! Героям слава! Ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти, я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти, Наче два різні світи, я не втомився. а ти.